Підтримка Збройних сил України сьогодні є надважливою у наближенні перемоги над ворогом. Відтак, у чудовому ресторані «Free Sky» організували благодійну акцію. Деталі її проведення у сюжеті. 28 березня відбулася виставка картин у «Free Sky», де нам про все детально розповіла Наталія Процик. Професійна художниця, яка пише картини на найрізноманітніші теми, професійно задіюючи безліч технік. Пані Наталія люб'язно провела короткий екскурс по своїй творчості та залюбки відповіла на деякі наші запитання. Майже всі картини тут присутні. Картини також учнів моєї художньої студії, діток теж присутні. От незабаром вони теж прибудуть на цю виставку. Окрім цього, це є виставка-продаж. Можна буде придбати картинку. Будь-яку. Тут є різні техніки виконання, є акрилові матеріали, є олійні. Переважно тут всі картини виконані в олійному стилі. Ми попросили розповісти про мету цієї авторської благодійної виставки, яку художниця давно планувала. Просто ще раз просто отримуємо цю насолоду разом з дітками, спільну, яку ми постійно отримуємо на наших майстер-класах. Сідаємо, надихаємось спільно. Сюжети, я навіть не можу сказати, що це є якийсь один вид. Деякі художники себе обмежують в цьому, наприклад. Я відчуваю, що я не зможу себе так обмежити. Якщо я бачу, мене надихає природа, мені настільки важко вибрати сюжет, тому що я бачу їх дуже велику кількість, і мені хочеться багато чого зразу виконати, дуже багато чого. Я навіть не можу... По тій причині я не можу сюжет довго сюжет перебирати, тому що дуже багато чого мене захоплює в цьому житті. Також художниця поділилася порадою, де саме вона бере натхнення, та нагадала про власний благодійний майстер-клас. Українці – раз, природа – два, якесь пішло море з дітьми, діти бачать весну, вони вже хочуть ті квіти, ну і все. І ми просто от настрій, захоплення і натхнення, і це отак. Немає якихось затиснення рамок. Не тільки Наталія Процик брала участь у цьому заході. Інші учасники благодійного фонду «Бджолині сили» поділилися своїми коментарями щодо свого виступу та виставки. Наша основна мета – це виробництво співдронів для фронту. Основна наша задача – це є поширення збір коштів, аби допомогти нашим хлопцям на передових позиціях. Співдрон – це зараз є дуже важлива складова війни, без якої буде дуже важко на фронті. Ми, звісно, поширюємо такі заходи, які спрямовані на благодійність, на передачу коштів Збройним силам. Немає значення, чи це є на FPV-дрони, чи це є на будь-які інші потреби військових. Потрібно забезпечувати і допомагати наших військових у всьому. То ми тільки заохочуємо такі заходи і, звісно, їх підтримуємо. Дякуємо всім організаторам, які сюди доклали своїх зусиль і бажань. За даний захід хочу подякувати організаторам, саме Наталі Процик, яка зголосилася провести сьогоднішній такий мистецький приємний вечір і, відповідно, зібравши кошти, знову ж таки підтримати наші Збройні Сили. Дякую їй за цю ініціативу і за даний красивий ресторан «Free Sky», які також долучилися до цього. Щиро вам вдячні і думаю, що так будемо продовжувати, буде культурний розвиток і, відповідно, будемо тримати фронт. Свій коментар залишила і одна із учасниць виставки, яка поділилася власними враженнями про захід. Дуже приємно бути на цьому заході. Наталя Валерівна є хорошим вчителем, викладачем моєї дитини малювання. Моя дочка займається вже третій рік малюванням і от мають можливість поряд з Наталією Валерівною представити свою творчість. І велике спасибі нашій Мечині за те, що вона в такий складний час організовує такі події. Варто таким ділитися, таким досвідом. Ну і, мабуть, дітям, які тут присутні, теж, напевно, дуже приємно і такий дуже хороший досвід. У зеленім гаю, та дівчина край води сльози утирає. Дякую.
чи на край води сльози утирає, а дівчинку оту Україну мати нема кому боронить, кому визволяти. Ось Степане, батько наш, поведи до бою за Україну рідною, ми підем до бою. Всі гості ресторану Free Sky були дуже задоволені цим заходом. І для кожного це була чудова можливість підтримати улюблених митців, відчути себе частиною прекрасного та відволіктися від світових новин. Все ж таки, як не крути, але мистецтво дуже заспокоює душу. Всі підуть кошти на ЗСУ. Мабуть, сума буде невелика, ми її ще зараз підрахуємо. Але захід відбувся, я дуже задоволена. Прекрасно. Яна Грицай, Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».